Сьогодні до нашої студії завітала Олена Чемерицька, заступник головного лікаря з експертизи тимчасової непрацездатності Центру первинної медичної санітарної допомоги номер 6. Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії. Олена Миколаївна, доброго ранку. Ну дійсно, лютий, початок березня, це завжди сезон. Тим більше ми зараз маємо школи, які зачинені на карантин, для того, щоб попередити епідемію грипу. Але ж давайте розбиратися, тому що дуже часто буває, що людина може не відразу розрізняти грип, так, вона захворіла, думає, що в неї застуда. Розкажіть, в чому відмінність симптомів грипу і ГРВІ, ну, і респіраторними інфекціями, от щоб ми розуміли. Ну, по-перше, прогнозують одночасно три типи вірусу на цьому році. Гонконг, Брізбен і Мічиган. Це найагресивніший тип, це мутований Каліфорнія, з яким ми вже мали справу, але він може викликати захворювання в тих, хто перехворів, бо він мутував. І він викликає дуже тяжкі форми захворювання. І грип відрізняється від простих вірусних респіраторних інфекцій такими симптомами, які характерні тільки для грипу. Ну, по-перше, це дуже високий рівень температури, високий рівень, більше 39. Але вірус Гонконгу може давати трошки нижче, тому його можна сплутати. Ну, є ще одна відмінність грипу. Без яких-будь проявів насморку, яких катаральних проявів, зразу починається кашель. Дуже сухий, надсадний, біль за грудиною. По-інакшому грип ще називають трахеїд. От що, якщо виникли оце ці симптоми першими, не насморк, а кашель надсадний, сухий, з біллю за грудиною, дуже інтоксикаційний синдром, це дуже інтенсивний головний біль, біль у м'язах, біль у суглобах, дуже сильна слабкість. У дітей навіть буває і нудота, блювота, пронос. То на ці симптоми дуже треба уважно дивитися. Тим більше, крім грипу, зараз ходить ще одна дуже серйозна вірусна інфекція – це кір. І він може починатися і такими проявами, але він дає катаральні прояви – кон'юнктивіти, білі у горлі. Тобто грипа трошечки інакша картина. Але враховуючи те, що і вірус мутує, і сприйняття організму інше, можуть бути нестерті картини. Але якщо людина хворіла цим типом, штамом віруса, не цим штамом, а цим типом віруса, то в неї може бути стерта картина. Тому в будь-якому разі все ж таки потрібно звертатися до фахівців. Дуже підступно. Тобто, якщо у вас температура, якщо кашель, спочатку викликаємо швидку, напевно, так? Ну, якщо дуже високий рівень температури і не можна людині збити температури препаратами, причому я дуже наголошую на тому, що не всі препарати для зниження температури можна вживати. Якщо група парацетамолу, міфеніміну, кислота, це допускається до того, як лікар прийде або швидка приїде, то в жодному разі не можна приймати препарат аспіріну. Ацетилсаліцилова кислота. Бо якщо це грип, то у людей з групи ризику, вагітні, діти маленькі, підлітки, або особи з хронічними захворюваннями, якщо ви збиваєте температуру аспіриновим рядом, може викликати дуже серйозне ускладнення кровотечі внутрішніх органів, і людина може загинути від того, що вона не прийняла препарат, який протипоказаний в даній ситуації. Але вона ж сама не може відрізнити, це грип чи вірусна інфекція. Тому краще уникайте прийому препаратів аспіріну в даній ситуації. В жодному разі самому не можна це робити. Я зрозуміла. Дуже часто люди пишуть на коментарі, бояться лікувати грип і бояться ускладнень. Що робити у разі ускладнень грипу? Ну, і як його лікувати? Ну, по-перше, профілактика – це вакцинування, яку ми вже, на жаль, пропустили, бо тому що час для вакцинування – це жовтень-листопад, тому що треба хоча б 1-2 місяці для формування повноцінного імунітету. Люди вакциновані, хворіють дуже рідко, в двох випадках відсотках, в 2%. Але якщо ви вже не вакцинувалися, то що ви можете зробити? Ну, по-перше, ми кожен день кажемо – мийте руки. Доказано, що просте миття рук знижує ризик захворювання любими повітряно-клопинними інфекціями, ГРВІ, і в тому числі грип, на 30%. Тільки просте миття рук. О, це статистика, слухайте, так. Так, дуже ще ми забуваємо ще. Не торкатися немитими руками очей, рота, носа.
коли ви не помили. Але ми забуваємо ще один такий важливий гаджет – мобільний телефон. Хто ж після нього миє руки? Так. А він збирає таку купу бактерій, вірусів, ми забуваємо про нього. Ми забуваємо, що його треба дезінфікувати так, як і інші речі. Але ми балакаємо, розмовляємо, готуємо їжу, розмовляємо по телефону. Вибачте, в туалет потім сходилось телефоном, на жаль. Так. Ми забуваємо про цей важливий гаджет, але він є досить великим розносником інфекцій. Самі брудні речі, які ми маємо в побуті, це ліфтові кнопки і мобільні телефони, смартфони. Зауважте на це. Якщо ви зауважите на це, будете дезінфікувати, ви вже застерегтеся. Зараз хочеться взяти мій телефон, так от просто. Друзі, зверніть увагу, це дійсно важливо. Ось так, і подумати, таких що треба дрібниця. Якось його чистити. Так, провітрювати приміщення. Угу. Це дуже важливо. Уникайте великих скупчень людей. Якщо ви бачите, хто коло вас хтось сидить, шморгає носом, відходьте від нього, якщо ви маєте на це можливість, і не спілкуйтеся з цією людиною. Що ж робить в маршрутках? Тільки щойно хотіла, так. Громадський транспорт, знаєте, на жаль. Громадський транспорт, я бачила, за кордоном, ви бачите, люди в масках ходять. І ви знаєте, якщо людина бачить, що навкруги дуже велика поширеність інфекцій, то нічого стидного в тому немає, щоб надіти маску. Я дуже поважаю цих людей. До речі, а ось про маску. От я думаю, всі актуальне питання теж, кому воно більше допомагає? Тим, хто хворий, закритись, щоб не розповсюджувати? Тим, хто вже хворий, то сидіть вдома. Не наражайте себе на ризик ускладнень. І інших, коли ви ходите, чхаєте скрізь. Ага. Ліжковий режим при вірусних інфекціях – це, по-перше, лікування. Ліжковий режим. Зняття температурного синдрому, велика кількість рідини, теплої рідини, велика кількість продуктів, які складають вітамін С, це цитрусові, лімони, квашена капуста. Але, по-перше, це відокремлити пацієнта, хворого, хвору людину від інших. Але як хтось захворів в сім'ї, то маску вдівати треба тому, хто ще здоровий. Тому що якщо хворий буде чхати в цю маску і дихати своїми ж вірусами, представляєте, який там буде компонент бактеріальний і вірусний. Хворому треба видихати і провітрювати. Іншим членам сім'ї вдягати маску, пропоную навіть марливі. Вони трошки через них краще дихаєтеся. Так, тому що я хотіла сказати, я в цих синтетичних не можу. У мене покраснення, слухайте, я хочу вічно почухати носа. Я вам скажу, що в них неможливо дихати, але, наприклад, ми, як медичні працівники, в нас є велика кількість марливих пов'язок. Я її вдіваю, через за 2 години я маю її зняти, я її з хазяйським милом простирала, просушила, прасувала, у нас є включена праска, попрасували, і вона вже готова для повторного використання. І економна, і можна дихати. І вона досить добре захищає. Але там повинні не менш, чим 3-4 шари марлі повинні бути. Олена Миколаївна, запитання від наших телеглядачів. Все життя користувалися бальзамом «Зірочка», оксалінова мазь, борсуковий жир. Чи можна зараз цими профілактичними методами врятуватися від грипів? Зокрема, гумпон, скажу ні. Скажу ні. Ні, друзі. Тому що, змастивши слизову, ви на нуль саджаєте її захисні властивості. Тому що якщо є досить волога повітря, слизова повноцінна, в ній є інтерферони, захисні противірусні речовини. І якщо ви намастили, то ви з тої слизової зробили щось таке дуже цікаве, і вона свої властивості вже не виконує. Ви наражаєте себе більше. Краще провітрювати. І вологість повітря повинна бути досить велика. При 50% вологості вірус на 50% інактивується. Він осідає, а тоді вологе прибирання, і його в вашому помешканні немає. І що таке запитання? Теж глядачі, ви сказали, що варто прищеплюватися у жовтні. У вас запитують, якщо вже пізно робити вакцину, прищеплюватися, які зараз взагалі є вакцини, вони комплексні від всіх видів грипу чи ні? Я вам скажу, що вакцини кожен 1-2 роки поновлюються. Тобто планується, який буде штам вірусу, і на нього готовлять. І вакцини, як правило, декілька компонентів вірусу мають. Вакцин багато. Я не можу називати, тому що це реклама буде. Це декілька вакцин, досить ефективні. Є європейські, є азіатські вакцини, вони досить ефективні, але на теперішній час вже не можна прививатися. Тобто я не можу за понеділок піти
прищепитися вже. Тому, чому скажу, що ви не гарантуєте, що ви в найближчі тиждень-два не захворієте. Трошки запізно. Але можна привитися навіть в травні. Вона рік, більше року вона працює. Так. Іноді навіть більше. Я вам скажу, що наші працівники, медичні працівники, ми щеплюємося, особливо первинна ланка, ми щеплюємося. Я вам скажу, я як голова ЛКК, я проводжу аналіз захворюваності. Я вам скажу, що щеплені не хворіють навіть не тільки грипом, а і іншими респіраторними інфекціями. Це важливо. Це важливо, так. І я вже мала, ну, я вже не перший рік проводжу цей аналіз, так, такі не хворіють. Чесно кажучи, я не знаю. Я із тих людей, які думали, що я в будь-який момент прийду, зроблю щеплення і буду здорова. Друзі, врахуйте, це дуже важливо, що прищеплюватися, готуватися до усіх штамів грипу потрібно набагато раніше, ніж ми собі думаємо, а не тоді, коли ми вже захворіли і маємо нежить. На початку нашої розмови ви сказали, що ми готуємося до нових штамів. Ось ми бачимо Гонконг, Брізбен. Яка ситуація зараз у нас у Миколаєві? Готуємося ми до чергової епідемії чи ні? Який рівень захворюваності? Скажу, що збільшився рівень захворюваності респіраторними інфекціями, але незначно збільшився, мабуть, тому, що були канікули і карантин. Це дуже розумне рішення, я вважаю, тому що це дало можливість стабілізувати. Зросту поки що немає, але якщо є, то невеличкі, но респіраторно-вірусними інфекціями. Але ну, я знаю, що у нас фіксуються вже випадки грипу. Але поодинокі, наприклад, ну, в мене поки що не було таких пацієнтів з такою класичною клінічною картиною. Але як буде ситуація в зв'язку з карантином, може нам вдасться стабілізувати, може ми так проскочимо цей. Але, може, іноді і в березні ми маємо епідемії, іноді і так буває. Ще одне запитання від глядачів. Ну, де вони беруться, ці віруси грипу, ці штами? Де вони народжуються і чому вони приходять до нас? Ну, я вам скажу, що це дуже, це окрема розмова на півгодини, що і більше. Віруси циркулюють серед тварин. Свинячі, пташини, ви знаєте, вони мутують, тоді заражуються люди. І потихеньку у нас північна куля, південна куля, дуже велика міграція людей. Ми так ось циркулюємо по планеті. Він розноситься. Бігає так от грип. На жаль. Віруси, так. Ну, на жаль. Трошки, можливо, ще про профілактику. Так, підрезюмуємо так, такі кроки, так, профілактики для того, щоб не захворіти. Профілактика перша. Вакцинацію пропустили. Так. Профілактика. Миття рук, обробка телефонів, не забувайте, провітрення приміщення, волого прибирання і не ходити по місцях, де дуже велике скупчення людей. Оце найбільше. А ось питання, от у мене часто я хворію, але мені всі кажуть, що через те, що я, можливо, слабо вдіваюся. Там, ну, або чим, да. Ви знаєте, я вам скажу, що це впливає, це впливає. Ну, переохолодження організму, це впливає на імунітет. Але є такі методи, як закалювання, але це окрема тема розмови. Онуковна, дякуємо вам. Дякуємо, так, що завітали. Дякуємо, так. І я нагадаю, що сьогодні до нас завітала Олена Чемериська, заступник головного лікаря з експертизи тимчасової непрацездатності Центру первинної медичної санітарної допомоги номер 6. Так. Дякуємо, дійсно, за розмову. Дослухайтеся до порад наших фахівців, і ви будете обов'язково здоровими. А це найголовніше, що в нас є.